Полював серед ночі на зайців. Поліція підозрює в браконьєрстві сільського голову на Прикарпатті. Відкривай. Сітка. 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 Ану, витрясай. Витрясай. Не зачехлена. Їх обереги. Рушниця не зачехлена. Як не зачехлена? Ей, в чехлі була. Де? Сітка. Вона в чехлі була. Правоохоронці викликали місцеві, що почули постріли в лісі. Коли вони прибули, побачили позашляховик, водій якого відмовився зупинитись. І, як виявилось, згодом був на підпитку. Цього не спростовував, проте переконував поліцію, що за кермом був не він. Уполювати зайця не встиг, проте в авто лежала рушниця та рибальські сітки. Це вже не вперше, коли сільський голова довго має проблеми із законом. Торік у серпні його спіймали за схожих обставин з незареєстрованою зброєю. Тоді чоловіку присудили штраф. Таке саме покарання чоловіку загрожує і цього разу.